Привіт, зараз Владик буде їсти. Приготувала ось такий омлет. Тут морква, трошки молочка, рисова каша, яйце. Зараз буду розрізати. Також, щоб ви бачили, як я підігріваю батат та буряк. Не хочу вмикати газову конфорку, тому я взяла просто кипячену воду в пакетик. Зараз так підігріється. І ще буде макарошки. Перший раз буду давати макарошки. Що ти, дитинка? Вибери. Татка провели на роботу. Зараз, а баба приїде. Ліна зараз приїде до тебе в гості. Владька. А ми потім в магазин підемо. З Ліною підемо в магазин. Хочемо зайти в секонд-хенд. Сьогодні день гарний. В два зайдемо, вони якраз поруч. Один коло одного, тому сходимо на розвідку, подивимося, що там є. Може, мама щось купить собі, щось гарне, нове. Спочатку було все гарно, тарілці, а зараз, да, Владька, як Хрюша. Як Хрюша. Ну, хоч так, поїв нормально, батат нормально надкусив. Омлет зайшов, да, тобі? Смачно мама приготувала? Ось, ідімо з Вастю. Так, друзі, приїхала мама у гості. Хлопчик малий. Малий, ми збиралися... Зараз зайду в басейн. Ми збиралися поїхати в секонд-хенд. Що ви думаєте? Пішов якийсь дощ, сніг, непонятно що. Вітер дуже сильний. Тому ми вирішили залишитися вдома. Мама побуде з малим, а я піду зараз прийму ванну. Помиюсь нарешті. Ви не подумайте. Це така, знаєте, якраз півгодинки мені слабості моєї. Зараз цим займуся. Купила лосини. Дивіться, які класні. О. З малим на площадці грати, гуляти. Ще іншого кольору в мене є. Рози такої, знаєте. Слиненятко. Любить цю іграшку дуже. Ану-ну-ну. Ану, давай-давай, повзи. Повзи до мене. Давай до мене. Так, він вже повзе, вже на колінці сьогодні ставав, коли голим поклала його. Так, Владька? На колінці ставав. Хто це, бджілка чи хто це? Непонятно хто. Чи черепаха? Бджілка, черепаха, черепаха, бджілка. Непонятно все. Адак. Юрка залишився вдома. Я їду в секонд-хенд. Цікаво, що там сьогодні такий день гарний. Не знаю, буду знімати чи ні, але хочеться щось цікаве знайти. Я навіть пакет з собою взяла на відео. Дівчатка, зараз трошки про косметику, тому що я зараз, от якраз виходить відео, цей влог. Сьогодні у нас... А що у нас сьогодні? Сьогодні у нас субота, і я буду оформляти замовлення в понеділок. Якраз за цей час ви зможете собі замовити. Я вважаю, що на цьому треба позначити увагу. Цю косметику я замовляю за власний кошт, обираю продукти. Зразу скажу, що є каталог, він ще не дуже такий товстий, бо косметика зайшла нещодавно в наш ринок України. Це Доктор Клінік, я почала нею займатися. Вчора розповідала трошки в інстаграмі та зберегла історію. Хто не встиг подивитися, можете зайти подивитися у мене в профілі. Хочу розповісти ще у влозі, що я вже спробувала, що мені дуже прям сподобалося, що я буду повторювати. І, а вже ж,
Ви можете замовляти цю косметику через мене на пошту, Укрпошту, Нову пошту, або стати нашим партнером, зареєструватися та замовляти собі косметику на своє відділення, куди вам буде зручно. Просто обожнюю різні каталожні товари. Я не могла пропустити цей момент, тим паче цей бренд, ця косметика Доктор Клінік, вони зайшли нещодавно на наш ринок. Навіть є деякі продукти українського контрактного виробництва, таким чином вони підтримують економіку нашої держави. У мене тут є один продукт, я познайомлю вас з ним. Також я хочу ставити відео до-після, як воно працює. Є деякі продукти, які я знімала до речі, так, та після. Це теж, я вважаю, буде дуже цікаво. Якщо ви щось бажаєте, із того, що вам покажу, два варіанти. Або ви через мене замовляєте. Якщо ви на районі, у мене тут поруч сусіди, то я можу вам в руки передати замовлення. Без питань, буду з Владіком гуляти. Зустрінемося, я вам передам. Так що ще із Владіком познайомитись. Або реєструйтесь і замовляєте собі. Посилання я залишу під цим відео в описі. Дивіться, переходьте, ознайомлюйтесь, там каталог, все, що є зараз в наявності, там є. Продукція буде поповнятися, тому що тільки-тільки почали. І так, перше, шампунь. Ні, давайте почнемо, напевно, з цього, бо питають під відео з помади. Це матова така бархатна помада, вона зараз на моїх губах, устах. Ця помада відцінок 0,2. Ціна дуже приємна. Зараз, на сьогодні, 159 гривень. Дівчата, я просто в захваті від цієї помади. Як бачите, я дуже часто з нею, я так вам покажу. Вона класно наноситься, вона комфортна. Зараз вона трошки сіяє, потім буде виглядати, як у мене на губах. Бачите, матова така бархатна. Обожнюю цей відцінок, я інші відцінки ще не пробувала, але вважаю, що скоро замовлю, там будуть поповнятися ще відцінки, там ще є помади, які відкручуються. Тому, якщо подобається, можете замовляти. Потім замовила собі шампунь, ось такий. Це шампунь від випадіння волосся, але воно більше підійде для тих, у кого кудряве волосся, або таке пухнасте, бо має масляний ефект. На мої ось такі рівні коси, бачите, я використовувала сьогодні, мила голову, цей шампунь використовувала, але ще такий ефект є, наче я нанесла масло. Тому, якщо у вас кудряве волосся, ви можете навіть не звертати увагу, що воно там від випадіння волосся, можете замовити, вам сподобається. Потім, аромат, я не можу промовчати, це неймовірно. Це таке щось знайоме, мені близьке дуже, я не можу згадати, що це. Такий квітковий, солодкий, пудровий, навіть пудровий аромат, який просто кайфовий в ванні, я кайфую, коли мию голову. Потім, ті, хто замовляв речі у моєму магазинчику, могли відчувати аромат, який був на речах. Якщо чесно, не всі. Деякі я забувала наносити, на деякі забувала наносити, тому що я дуже швидко збирала, упаковувала це все на пошту, бо Юрка чекав коло дверей, як завжди. Це неймовірний продукт, я раніше таки не бачила, це як і дезодорант для речей, і як утюг, праска для речей. Можна з собою брати, якщо ви кудись їдете, наносите, ручками розглажуєте, класно працює, плюс такий класний аромат придає речам. Я обожнюю цей запах, і я постійно наношу шафу на свої полиці, де у мене речі лежать. Класна штука, якщо хочете спробувати, також ще є в наявності. Потім, що відносно... Давайте покажу, як я відмила свою кастрюлю. Пам'ятаєте, мені Юра подарував набір. Так ось, вже потрібно відмивати, бо знизу не дуже вже так виглядає. Покажу вам, як працює ця штука. Це лужний засіб для універсальний, для миття всього. Я відмивала кастрюлі, я мила поверхню, я мила плитку нашу електричну. Це якраз виробництво Україна.
наносити треба на теплу поверхню. Я відмивала холодну кастрюлю, але, як бачите, все одно справився. Дуже раджу цей продукт, якщо ви часто прибираєте вдома, ви любите цю справу, тому дуже раджу. Зразу почала, хочу познайомити трошки. Я раніше в влозі казала, але ще повторю. Це турецька косметика, 20 тисяч квадратних метрів виробництва в Стамбулі, і вони працюють з 1984 року. А саме головне, дуже багато хвалебних відгуків від дівчат уже навіть в Україні. Хочу показати, як помадка схватилась. Бачите, така матова, бархатна, класна. Дуже подобається цей колір. Зубна паста. Там є два види. Є з травами і є ось така з мікрочастинками. Я не відчуваю в роті мікрочастинки, але вони є, вони дуже ніжні, вони не травмують емаль, але відчищають дуже гарно. Потім проводити язиком, і зуби такі, знаєте, відчищені. Це відчувається, тому буду повторювати собі. Цей продукт дуже цікавий для мене. Це ось такий засіб. Це уксус для волосся. Приємний аромат, і якщо насправді, що воно робить, так як і описано, якщо у вас волосся електризується від шапки чи на зиму, у мене таке дуже часто буває, це працює, насправді це працює, тому теж я рекомендую. Зверніть на цей уксус теж увагу. Наступне, давайте ще покажу відео, ставлю, як працює цей засіб, це від плям. Цим засобом я відчистила тканину від дитячого сидіння, і я супер сильно не старалася, не жмакала, ось так не терла. Як бачите, я просто залила, почекала деякий час, вода вже грязна була, воно все відійшло. Дуже сподобалось, теж буду повторювати. Відбілювач класний. Там ще кислородний, але я не пробувала. Це я тільки попробувала для того, щоб вам розповісти, ще так конкретно не використовувала. Це засіб для миття посуду. Зразу скажу, склянки. Дуже гарно відмиває склянки. Також у нас була така миска, лоточок пластиковий. І звичайна миска з-під м'яса, я там олія була, все таке жирненьке. Дуже гарно відмиваєте. Воно недорого коштує, з цінами ви зможете ознайомитись. Посилання я залишу, переходьте, там буде каталог. Буду повторювати. Баняк такий, використання дуже надовго хватить. Тому мені це подобається. Хто любить тіні, у мене є така палетка тіней, як бачите, така палітра. Можна використовувати як на кожний день і робити класний вечірній макіяж. Поки ще є два відтінки, дві палетки, але будуть ще поповнюватися. Наступне, на зиму дуже раджу ось цю парочку. Це у нас скраб для губ та бальзамчик. Скраб для губ – це сахарний такий скраб, я користувалася 4 рази. Трошечки, буквально трошечки, бо губи вони ж невеликі, хватає, надовго хватить. Аромат теж такий пудровий, мені навіть трошки як, знаєте, аромат кальяну якогось смачного. Така асоціація в мене. Не дуже жорсткі скрабуючі частинки, вони є, але вони, знаєте, такі не гострі. Мені подобається скрабувати губи ввечері, я так наношу. Трошки залишаю, бо тут таке масло є, яке гарно напитує губи. Тому теж раджу. Це такий у нас скраб для губ є. І ще, зараз витру. І ще бальзамчик. Це бальзамчик можна і на зиму, можна і на літо, тому що є SPF 30, захищає ваші губи від сонця. Бальзамчик, він мені сподобався тим, що він такий маслянистий-маслянистий, залишається на губах, я коли їла, він не старався. Але ж я ще суперактивно їм не користуюсь, я декілька днів покористувалася, щоб зрозуміти, що воно таке. Мені сподобався, повторити хочеться. Тут є вітамін Е і олія жожоби. Ось такий. Ціна теж дуже приємна.
Косметика сама по собі не дорога. Ой, це просто не можу не показати. Це така суха олія. Я буду просто задоволенням використовувати, коли буде вже тепло. Ой. Ніжки будуть голі. Подивіться, яка краса. Це суха олія з шимером. Зараз вам покажу. Чи такі відчуття, знаєте, можна нанести на ніжки і мало того, що вирівнюється тон, ще наче після засмаги. Зараз так я капну, покажу вам. Дивіться, яка краса. Бачите, наче після засмаги. Я буду наносити на ніжки. Сюди буду наносити. Пахне приємно. І трошки блистить, але вам не видно. Телефон не передає. Дуже шкода. Такий, знаєте, золотий, не сильний, не такий, що от видно, що вона щось нанесла, такого немає. Дуже так природньо. Мені подобається. І ще крем. Цей крем з прополісом. Цей крем можна наносити, потрібно наносити на ділянки, там, де шрами у вас, там, де розтяжки у вас, там, де дуже суха шкіра, треба якось зволожити. Там, де ви хочете щось підтягнути, коли ви шкіру свою класно зволожуєте, то відчуття наче підтягнута вона. Тому я мазала животик, бедра мазала. Ось так цей кремчик виглядає. Дуже приємна текстура. Він класно вбирається. Наче шовковистий на дотик і приємний аромат має. Тому теж дуже-дуже раджу. Можна мастити шию собі. От у мене проблема шия, бачите? Моєї мами такого немає. Мами моєї шия така гладенька. А я собі отак наношу, ось, наношу, зволожую, приємний аромат маю. Кремчик теж багато кому подобається, тому якщо ви щось шукаєте, хочете спробувати, можете замовити такий крем. Ось в такій коробці. Він. Упаковка теж гарна, як бачите, навіть схожа на люкс. Я вам так коротко розповіла про продукти, які я використовую вже, якісь спробувала, якісь використовую кожен день. Більше інформації ви зможете знайти на сайті за посиланням. Переходьте, читайте, відкривайте продукт, опис великий. Склад продукту на сайті поступово поповнюється. Якщо щось зацікавилось того, що я вам показала, я зможу вам сфотографувати та відправити. Пишіть мені в Instagram. Ну, або тут в коментарях, потім перейдемо з вами в інста. Ось такий огляд вийшов у мене нової косметики, якою почала займатися. Дуже рада, що я з нею познайомилася і хочу вас з нею теж познайомити. Обов'язково пишіть, будемо себе балувати. Ну, а на цьому я відео буду закінчувати. Всім дякую за перегляд, всім пока, до нового відео. Пока!